На сільського голову села Чорний Потік, що на Іршавщині, напали невідомі. По дорозі додому кілька осіб перекрили йому проїзд, а коли той вийшов з авто, нанесли йому кілька ударів. Чоловік втратив свідомість, а коли отямився, нападників поблизу не було. Про мотив потерпілий не здогадується, як і про ймовірні імена зловмисників. Наразі пан Юрій написав заяву поліцію, сам перебуває у травматологічному відділенні райлікарні. Напроти мене зупинився джип з іноземними номерами. Підійшов, потім я з двері відкрив, кажу, що ти хочеш, зціпились ми з йому жоптом в руки, зціпили з ним, за куртку заділи, потім ще вискочив, хтось мене з боку ще вдарив. Ну, втратив вже так, і компро, прийшовшись до себе вже, потім зателефонував на 102. Хвилин 15 відвезли мене до лікарні. В плановому порядку ми його поставили, госпіталізували в травматологічне відділення, тому що була підозра на зачем тест розголовного мозку. На даний час стан пацієнта задовільний, хворий у свідомості, скарг менше пред'являє.